новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Марта Вербіцька, і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Фахівці не мають підстав заборонити будівництво на миру. У Тернополі розпочався ремонт Гаївського мосту. В обласному гідрометеоцентрі знову прогнозують дощі. Воду із виритого котловану під фундамент на вулиці Миру сьогодні вже відкачали. Прибрали і територію довкола. Те, що не вдалося оперативно виправити, як, наприклад, відновити зруйнований тротуар, заховали за парканом. Сьогодні там збирали комісію із фахівців, які б мали оцінити всю серйозність наслідків негоди. Зараз мені доводиться йти просто по проїжджій частині, попри мішки з піском, які лежать попри огорожу біля скандальної забудови на вулиці Миру. Тут огорожу пересунули, оскільки тротуар просто звалився у котлован. Зсув ґрунту – це наслідки дощової погоди, які попередити не вдалося. Це визнають забудовники, тому зараз доводиться їх усувати. Так як ніхто не розраховував, що будуть такі екстремальні погодні умови, ви самі бачили, що натворила негода в області. Відповідно, ніхто не міг очікувати таких складних умов. Зараз проводяться заходи, щоб унеможливити зараз затоплення ще раз цієї ділянки. Це не тільки мішки з піском, це додаткові заходи, які унеможливлять затоплення даної ділянки. Це, що там пішов ґрунт, з'їхав, це вода з вулиці Миру просто собі взяла течу до нас в котлован. Подальших суїв не буде. Мешканці навколишніх будинків налякані, людей жахає думка, що може трапитися після чергової зливи. Дивіться, хочу вам показати наслідки будівництва і природньої стихії. Повністю йде обвал, обсул в ґрунту. Воно йде таку осадку робить і все туди стікає. На тротуарі вздовж будови також після дощів з'явилася тріщина, показують мешканці. Від тої тріщини ця дорога може повністю тріснути і все попливе туди. Файних пару злив, це буде катастрофа. Раніше не було такого? Ні, такого не було. Того яру зовсім не було. Це от після тої зливи. Що з тої сторони так само суп піде до дороги, що з цієї. Сьогодні на місці працювала комісія, ініційована депутатом по округу. Головне питання – чи можна продовжувати будівництво, чи все ж таки є необхідність його заборонити? Якщо це одноразова ситуація – це одне. Якщо це завтра знову прийдуть дощі і знову потоп буде – це друге. І зрештою, коли побудують будівлю, яка тут має бути, чи знов не повториться, що тут буде дружба, просто буде потопати. Архітектор будови намагався заспокоїти обурених людей, кілька разів наголошуючи, висотку зводять згідно з держнормами, мають всі необхідні документи і загроз ніяких немає. Проведені інженерно-геологічні вичукування, досліджені ґрунти, проведені відповідні розрахунки, забезпечена міцність і надійність даної споруди. Ми відповідаємо як проєктанти, так само експертиза, інспекція за ті всі речі, відповідно. Ніхто просто так не проєктував будинок, не провівши певних розрахунків і досліджень. Влаштовані фундаменти паливі, 14 метрів глибиною забурюються палі, вони опираються на скельний ґрунт. Відповідно, стійкість будівлі забезпечена. Вплив на іншу будівлі також врахований, його немає, він відсутній. І враховані всі сувні процеси, це, що вас турбує, ми все забезпечили. Наявність документів та дозволів підтверджує і представник міського архбудконтролю. На підставі звернення замовника товариства з обмеженою відповідальністю «Акваріум». Це замовник, це організація, яка має у власності чи користуванні земельну ділянку. На підставі проєктної документації. Ця проєктна документація пройшла комплексну експертизу, а саме в частині міцності, надійності, довговічності, врахування всіх законодавства, екологічних вимог, державних будівельних норм, санітарних норм та правил. Цей проєкт пройшов комплексну експертизу. Відтак, заборонити будівництво підстав фахівці зараз не бачать. Виникла проблема, будуть її вирішувати. Зубудівник відновлює все і закривати підстав для стройки, підстав закривати стойки, поки нема. Після годинного обговорення розчаровані мешканці розійшлися по домівках. Шквальний вітер, дощ, а місцями й град. Такою невесняною була погода на Тернопільщині протягом Великодніх свят. На території області негода наробила чимало лиха – пошкодження приватних господарств, руйнація доріг та підтоплення земельних ділянок. Ситуацію обговорили під час засідання спеціальної комісії з питань надзвичайних ситуацій та техногенно-екологічної безпеки в облдержадміністрації.
Стихія на Тернопільщині вирувала з 28 квітня. Найбільше збитків зазнали господарства у Козівському, Підгаєцькому, Збаразькому та Пережанському районах. В області було відключено від електропостачання 30 населених пунктів. Друге – це підтоплення домогосподарств. Всього було підтоплено 106 домогосподарств. Селі Літятин Бережанського району. 28.04.19 року під час випадання інтенсивних опадів сміттям пошкоджено наземну газову трубу низького тиску діаметром 45 мм, що спричинило відповідну аварію на цій мережі і позбавило фактично 220 абонентів користуванням газу. Зараз же здійснюють роботи щодо ліквідації наслідків стихії в області. Зокрема, налагоджують комунікації у вищезгаданому селі Літятин. Там відновлюють газопостачання і ремонтують пошкоджений міст. Вчора заїжджали наші спеціалісти. Правда, зайти туди неможливо було, бо стільки грязі, стільки всякого мусору понаносило. Значить, чекаємо сьогодні, будемо відновлювати, будемо відкривати отвір моста. І там, по тому, що ми вчора побачили, підмило опору з одного і з другого боку і відскалилися відкрилки. По газу в Літятині, значить, я говорив з директором газового управління Марією Львівною, значить, вони до першої години виїжджають сьогодні і думаємо, що до кінця дня вони справляться з тою проблемою, газозабезпечення буде відновлено. У зв'язку із погіршенням погодних умов у посиленому режимі працювали рятувальники Тернопільщини. У них було чимало роботи і на підтоплених територіях, і на автошляхах. Всього було на ліквідацію наслідків негоди залучено, залучалися наші підрозділи 14 разів, а саме 14 одиниць техніки, 54 чоловіка особового складу. Зокрема, здійснювалися наслідки, ліквідація наслідків негоди. На даний час проблемних питань таких немає. Облдержадміністрації зазначили, відповідно до законодавства, місцеві органи самоврядування мають виплачувати одноразову допомогу громадянам, які постраждали внаслідок стихії. По мірі можливості ми, як зберемо всю інформацію, ми проведемо обласне засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки, де більш детально по кожному домогосподарству, а також в цілому пройдемося, чим зможемо допомогти як держава. Загалом через негоду на Тернопільщині постраждали 40 населених пунктів. За вихідні поліцейські області склали 30 адмінпротоколів за керування транспортом у нетверезому стані. За даними поліції, на дорогах Тернопільщини трапилося 13 автопригод, у яких загинуло троє людей. Загалом за безпекою дорожнього руху слідкували 22 групи патрульної поліції. Особливу увагу правоохоронці приділили масовим заходам та богослужінням. До забезпечення публічного порядку було залучено більше 1100 працівників поліції, з яких 895 безпосередньо залучалися до забезпечення публічного порядку біля культових споруд, 228 працівників поліції були залучені для забезпечення публічного порядку на вулицях населених пунктів. Патрульні наряди були наближені до місць масового скупчення людей. У Тернополі розпочали ремонт Гаївського мосту. Наразі демонтовують найбільш аварійну його частину. Рух для транспорту частково перекритий. Через міст дозволено курсувати лише легковикам. Водії вантажівок можуть рухатися лише в об'їзд. Впроваджена схема ОДР передбачає собою повне перекриття правої аварійної сторони. Рух буде проводитися тільки по лівій стороні в двох напрямках. Ширина дозволяє, буде обмежено рух великовагового транспорту, буде проходити тільки легковий транспорт. Для цього вчора влаштували кільце. Враховують і те, що міст знаходиться над залізничною колією. План-графік виконання робіт на даний час можна складати тільки в умовах, верніше, в межах виділеного фінансування. Співфінансування міста – це 9 мільйонів. Субвенції я поки що не готовий сказати. Ремонт Гаївського мосту обійдеться у близько 185 мільйонів гривень. Наразі 9 мільйонів запланували з міського бюджету. 35 років виповнилось Тернопільській організації Національної спілки письменників України. У міській раді з цієї нагоди організували урочистості.
але щоб прочитали, а не на полицю поклали. З такими словами письменниця Ніна Фіалко подарувала свою книгу про Тернопіль міському голові. На честь 35-річчя місцевої організації Національної спілки письменників України у міській раді підготували подарунки її учасникам. Голова спілки письменників у Тернополі Олександр Смик каже, молодим письменникам, які хочуть вступити у спілку, не варто боятись. Не обов'язково потрібна кількість книжок. Іноді одної фрази вистачає для того, щоб письменника запам'ятали. Ніна Фіалко сміється і називає себе унікальним письменником. Жінка почала писати у 60 років. За 16 років творчості вона написала 16 книг. Згадує, як потрапила у спілку письменників у 2015 році. У спілку письменників мене прийняли, коли в мене вже було написано 12 книжок. Казали, що старих людей в спілку не треба, треба молоду кров, але проти фактів, як то кажуть, не підеш. Спілка мало що дає. Вона просто гуртує творчих людей, вона дає творчий ріст для молодих письменників. До слова, наразі у Тернопільській спілці 65 письменників. Вдома програш, у гостях виграш. У Тернопільської Ниви вже входить у традицію подібний сценарій ігор. Вчорашня гра як доказ. На виїзді команда забила 3 м'ячі у ворота ФК «Поділля». Після домашньої поразки від рівненського «Вереса» Тернопільська Нива реабілітувалася. Вчора, 1 травня, нашій команді вдалося переграти ФК «Поділля». Відбувся матч у Хмельницькому. У виїзному поєдинку тернополяни забили 3 м'ячі у ворота господарів. Суперник за 90 хвилин так і не зумів обійти захист Ниви. Відкрили рахунок у середині першого тайму. Другий гол забили на 62-й хвилині. Покращили результат буквально за 10 хвилин до кінця матчу, вдало реалізувавши пенальті. Якщо відверто, їхали би на перемогу і настраювалися на перемогу, але розуміли, що Поділля дуже хороша команда, цікава команда, яка має свій стиль, свій почерк. І тому і хлопцям говорили, що гра повинна бути цікавою, тому що і Поділля старається грати в футбол, ну і дають грати суперно. В принципі, так воно десь і вийшло. Що слід відмітити, що грали досить організовано і старались не розпиратися, і по великому рахунку виконали план на гру, що воно й дало результат. Наставник господарів на післяматчеву прес-конференцію до журналістів не вийшов. Зауважимо, це вже втретє Нива обіграла Хмельницьке Поділля. Цієї неділі, 5 травня, наша команда знову гратиме на виїзді. У Чернівцях Ниву зустрічатиме аутсайдер другої ліги у групі А ФК «Буковина». Дощ на початку травня – це типово, кажуть синоптики. І знову прогнозують опади на найближчі кілька днів. В обласному гідрометеоцентрі повідомляють, у найближчі дні на Тернопільщині й далі дощитиме. 3 травня ми очікуємо в день короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний, в день місцями пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 5 до 10 градусів тепла. Дені будуть в межах від 16 до 21 градуса вище нуля. 4 та 5 травня область знаходитиметься під впливом атмосферних фронтів. Тому синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Щодо температури повітря, то нічні показники коливатимуться в межах від 4 до 9 градусів тепла. Денні ж сягнуть 16 градусів. 6 травня дощ, нічні температури від 2 до 7 тепла, денні 8-13 градусів тепла. 7 травня вночі без істотних опадів, в день невеликий дощ, нічні температури від 2 до 7 тепла, а денні від 10 до 15 градусів вище нуля. У гідрометеоцентрі додають, для початку травня дощова погода є типовою. Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише хороших новин, на все добре.